У Виноградові стартував благодійний аукціон на потреби Збройних сил України та волонтерів. Лоти, художні твори та військові арт-об'єкти. Стартова ціна лоту – 500 гривень, кожен наступний крок – плюс 50 гривень. Тубуси з-під мін, які наразі розмальовують живописці, їм надають знайомі військовослужбовці. Десь є такий проєкт, ну це не я придумала, я то десь бачила, не знаю, де в Тіктоці чи в Фейсбуці, десь на теренах соцмереж, що ці тубуси розмальовують. Є такі, такі проекти, де художники розмальовують ці тубуси. Ну, і добре знаючи Діанку Добуш-Броти, я їй пишу в месенджер, що от можуть нам відправити такі тубуси, чи беретеся ви розмалювати. Вона поспілкувалася зі своїми колегами і каже, так, звичайно, беремося. Краяни-художники радо підтримали ініціативу. Різні українські мотиви роблять ці тубуси унікальними та неповторними в своєму роді. Зародилася така ідея, що треба ці тубуси використовувати на підтримку волонтерів і на підтримку наших захисників. Тому ми спільно прийняли рішення проводити через інтернет аукціони. І виручені кошти йдуть на підтримку 65-ї бригади, де безпосередньо служить Іван Гоплик, який відправляв ці тубуси, і для Кікімор Виноградів, які допомагали цим хлопцям і допомагають взагалі всім нашим захисникам, які потребують там маскувальні сітки, костюми маскувальні. На аукціоні представлені предмети війни, трансформовані в мистецькі артефакти. Їхніми авторами є одні з найкращих художників Закарпаття та люди, які виявили бажання бути дотичними до проєкту. Почали перший раз розмальовувати тубуси, і виявилося, що нам замало цих тубусів, і тоді нам вислали ще одну партію. Тубусів було досить багато, я роздала знайомим тубуси, відгукнулися навіть у пані Валентини Костьо, це наша колега-художниця, її внучка захотіла розмальовувати, якій всього-навсього тільки 7 рочків. І я вирішила також долучити своїх учнів з школи мистецтв. Часто тубуси продають відразу у перший день, після того, як їх виставили на продаж. Живописці кажуть, над кінцевим виглядом малюнку треба неабияк попрацювати, адже розмальовувати знаряддя округлої форми доволі важко. Звичайно, трішки важче малювати на тубусах. Матеріали ми використовували переважно це акрилова фарба, тому що нею саме легше працювати. Вона є яскравою, вона є добре покривною фарбою, а також дуже швидко підсихає. Також, що стосується учнів, у кого не було доступу до акрилових фарб, вони також використовували гуаш. А також у нас була робота, де пані Любов Логойда-Шпак, вона малювала маслом. Там вона зобразила в такому гуцульському стилі Тараса Григоровича Шевченка. Це дуже такий цікавий вийшов лот. І зараз наразі його тут немає, тому що він іще підсихає. До аукціону долучають також різні творчі лоти, які виготовляють місцеві майстри хендмейду. Художники переконані, що їхня ініціатива принесе користь та наблизить нашу спільну перемогу.